Що таке розділові? Це такий певний перформанс, сплав різних мистецтв. Це поезія, це музика і це відеоарт. Тобто ми почуємо вірші Жадана під супровід музики і, відповідно, який буде підсилюватися відеорядом, який буде створюватись просто от на очах у людей. Ну і що хотів сказати, що цей проект він не є сталим, то він постійно змінюється і, власне, постійно йде якась імпровізація на сцені. Тому, якщо 6 років назад це була одна поезія Жадана, то вже сьогодні це зовсім інші вірші, інша музична партитура, ну і, відповідно, інший відеоарт.